Відучора в 36 квартирах під'їзду відключено світло. До комісії увійшли представники балансоутримувача будинку, КП «ЖЕК «Океан», департаменту житлово-комунального господарства, адміністрації Корабельного району та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут знаходиться телефон, ну телефону зараз мало, тут знаходиться інтернет, тут знаходиться домофон і все, все це тут. Це не силовая, ну це теж треба. Зараз все міняється. Видно, що краска вся отошла і напряження тут було вище, ніж напряження на нижньому. Комісію склали, аби допомогти якнайшвидше повернути електрику мешканцям. Спеціалісти поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» вже приступили. Фахівці поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» приступили до роботи. Опалення підключено. Далі департамент ЖКГ, як мені сказали, буде вирішувати питання про відновлення міжповерхових вікон і, звісно, ремонт в цьому під'їзді. Терміни виконання ще не готовий вам сказати. Це буде залежати від рішень комісії та виділень коштів. Директор керуючої компанії комунального підприємства «Океан» Юрій Дзюба каже, роблять все можливе, щоб швидше повернути світло. Наша щитова, допустимо, ціла. Наша щитова ціла, тому або було подано високу напругу, або хтось із споживачів включив щось дуже потужне. Готуємося, завтра приступимо до відновлення. Сьогодні все повидаляли своїми силами. З обленерго ми узгодили питання. Завтра їх представник буде. І почнемо. У когось може завтра буде. Намагатимемось завтра і ліфт включити. Мешканці під'їзду кажуть, почули гучний звук, потім пожежа. У мене не було нічого включено, ні чайника, ні телевізора, нічого. І тут, як воно, щось загуділо. Я ще підозріло подивилася, у мене ж нічого не включено. І тут воно як стрільнуло. Мешканці під'їзду раніше помічали перепади електроенергії. Многі почали жалуватися, ну у кого? От у мене, наприклад, є, стоїть прямо в квартирі, в розетку вставляється, будемо говорити, вольтметр. Значить, напряження в сеті, будемо говорити, в робоче время, воно достигало до 240, а в ночной 250, или даже було 255 вольт. Дроти у під'їзді планують змінити повністю. Ліфт та частину квартир підключать вже завтра. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.